У Смілі складна ситуація із водопостачанням. Про цю проблему розповів під час стріму міський голова Сергій Ананко. За його словами, велике споживання пов'язане, зокрема, з відсутністю дощів. Продовжується у нас критична ситуація, тому що немає дощів. Іде велике споживання води, іде великий видобуток води. У нас рекордний видобуток води за останні, напевно, 5-7 років. 410 метрів кубічних щогодинно видобуває наше водопостачальне підприємство, але і споживання відповідає видобуванню води. Проводяться відповідні роботи щодо несанкціонованих поливів, щодо несанкціонованих різок. Вночі через аварію в Смілі виникли додаткові проблеми з водопостачанням. Сьогодні вночі була у нас аварійна ситуація між другим і третім підйомом води. У нас була поломка електрокабелю на мережах нашої Смілянської МРЕМ. Тому сьогодні відчувалася вночі нестача води по всьому місту. Було запитання там і на радіозаводі, і Богдана Хмельницького мікрорайону, і центральна частина міста. Всі відчували сьогодні нестачу води, тому що у нас просто вона не перекочувалась з другого до третього підйому, і тому третій підйом з четвертим відповідно не працювали. Вже о 6-й годині ранку МРЕМ перекинув нас на іншу гілку електропостачання. Вже електропостачання відновлено. Я думаю, що ми активно наберемо підйоми води і водопостачання буде відновлено по всьому місту. Якщо на цьому тижні не буде дощів і таке ж споживання води, смілянам обмежать водопостачання у нічний період, каже посадовець. Але критичної ситуації геть зовсім критичної немає, тому ми будемо далі жити без графіків, цілодобово намагатися постачати воду у всі оселі, всі домівки міста. Водопостачальне підприємство сьогодні ми вже уклали договір і завезли відповідні матеріали для того, щоб провести роботи по відновленню двох свердловин, щоб збільшити ще видобуток води. Хочемо дійти до 430 метрів кубічних за годину видобуток води.